говорить, мені важко дихати в масці. Тим, кому подихи рахує апарат штучної вентиляції легень у ковідних відділеннях області. Скажіть, я не хочу залишатися вдома понад 3000 тих, хто прикутий до лікарняних ліжок на Львівщині. А їх щодня більшає. За останню добу діагноз COVID-19 підтвердили у понад 1000 мешканців Львівської області. Загалом вже в Україні таких 10 тисяч. А от з вакцинацією темпи у 100 крат повільніші. Поки у США за добу імунізували рекордних 4 мільйони осіб, в Україні – 1200. Львівщина знаходиться на 4-му місці по кількості вакцинованих. Тобто ми провакцинували понад 15 тисяч осіб. Так, це мало, вакцина є. Коли ми підійдемо до етапу вакцинації педагогів, викладачів, інших соціальних верств населення, нам дозволили вакцинувати священнослужителів на даному етапі, то, звичайно, що темпи вакцинації збільшаться. Додає, вже до кінця квітня у МОЗ обіцяли постачання 360 тисяч доз вакцини AstraZeneca, яку виготовляють у Південній Кореї. У міністерстві заявили, усі вакцини AstraZeneca є взаємозамінними. Тобто для другої дози можна використовувати вже привезену з Кореї, а не з Індії. Винниківський шпиталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Квітень 2021-го. Третя хвиля пандемії. Трохи більше року тому ми разом з колегами знімали, як з цього медзакладу евакуйовують пацієнтів, бо, мовляв, саме сюди мають привезти українців з Уханю на обсервацію. Тоді ми навіть не уявляли, в якій реальності ми проживемо цей рік. За декілька хвилин ми разом з оператором Антоном Лакізою потрапимо у ковідне відділення Винниківського шпиталю, аби побачити справжнє обличчя вірусу. Спершу переодягаємось. Спеціальний суцільний захисний комбінезон, рукавиці, медична шапочка, респіратор, пластиковий щиток. В такому обмундируванні заходимо у брудну зону. Це додаткове відділення розгорнули на базі неврологічного, бо вже не було куди шпиталізовувати хворих. Тепер от відкрили на базі ортопедичного відділення цю терапію. Відкрили на базі неврологічного відділення ще одну терапію. Відкрили на базі хірургічного відділення ще одну терапію. Тобто, ну, у нас постійно збільшується кількість ліжок під ковід. Люди лежать тут сім'ями, майже усі кисневозалежні. Ось в цій палаті лежить подружжя, їм вже легше. Анатолій та Неля сподіваються, що невдовзі врешті-решт поїдуть додому. Втім, про стан, коли їх привезли у лікарню, розповідають жахом. Кажуть, недооцінювали силу вірусу. Бо здається, що це що-небудь, але не ковід. А виявляється в кінці, що це є ковід, бо починається ломка, починаються десь удари. Мені десь тут віддавало потім якось в нирку, потім, знаєте, голос таксі, що взагалі говорити не міг, шепотом говорив. Відчуваєш, що все гірше, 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 гірше. Ну, якби не лікування, я не знаю, то би на вітамінах точно не витягну. В сусідній палаті також лікується Ярослав з дружиною. Чоловікові вже 78. Розповідає, ледь не з того світу повернувся. Коли привезли до шпиталю, вже не міг дихати. Температура не збивалась жодним препаратом. А подумки вже прощався з життям. Дуже в тяжкому стані. Дякуємо лікарям, бо підняли на ноги. Я взагалі не вставав, лежав. Ну. А зараз так, більш-менш нормально, вже відійшло. 50% ураження легень і киснева залежність. Чоловік і досі не може дихати самостійно. Втім, медики запевняють, попри поважний вік, стан Ярослава поліпшується. Натомість Мирослава Кришталь за 2 тижні лікування у медзакладі все ще без кисню не може. То я вдягаю маску, я під кисню. Щось я дуже задихатися так вдома, не могла ходити. Ну, возили мене там на той медпункт, була там 2 кілометри машиною, і з машини вже не могла зайти. Жінка й зараз рідко підводиться, каже, важко, але ще дуже хоче пожити, тож пообіцяла нам побороти недугу. В цьому відділенні кожен з пацієнтів намагається перемогти смертоносний вірус. На сьогодні Винниківський шпиталь заповнений. Загалом 377 пацієнтів. На сьогоднішній день немає жодного вільного ліжка, не тільки в цьому відділенні, а взагалі по відділеннях. Тільки ті, що поодиноко, ну, там виписали і тут же поступили наступні. Пацієнти перебувають у черзі, щоб потрапити у шпиталь. Інтерв'ю призупиняє страшний кадр. Чекайте.
Пацієнта везуть у реанімацію. Стан критично важкий. Зараз ми заходимо у відділення реанімації. Тут наразі 24 пацієнти у складному стані. Вільних місць – нуль. У цьому залі у нас знаходяться пацієнти як і на неінвазивній ШВЛ, так і на простому кисні. Можна сказати, що у нас знаходяться такі вкрай тяжкі і тяжкі пацієнти на даний момент. Цьому молодому лікарю 25. Видно, як в його очах потріскали капіляри. Він не спав щонайменше добу, бо тут немає часу на сон. Щохвилини доводиться когось рятувати. Насправді моторошно. Досить побувати у реанімації, аби зрозуміти, як виглядає чистилище. Хрип, стогін і жахливий пронизливий кашель. На фоні сигнали апаратів ШВЛ. Пацієнти не при тямі, жадібно хапають кисень. Ми відсотків 60, що дійсно у нас виходять, і ми їх переводимо в терапію, і далі вони йдуть переводитися додому. Майже половина згорає за лічені доби, каже Ігор Коренківський. З усіх сил щодня вони намагаються врятувати життя кожного пацієнта, жертвуючи при цьому інтересами своєї сім'ї, ризикуючи власним здоров'ям. Я свою дитину бачу тільки вночі, коли вона спить. Чоловіка не бачу, батьків не бачу, я приїжджаю ночі і їду зранку. І так всі. І так вже рік. Медики виснажені, лікарі та медперсонал добами не виходять з ковідних відділень. Вони щоденно борються з найнепередбачуванішим вірусом епохи. Найголовніше, що ми можемо з вами зробити, це не стати черговим інфікованим пацієнтом. З поля бою з коронавірусною інфекцією Ксенія Павлишин, Антон Лакіза, Богдан Репетюк. Програма «Очі». Рада національної безпеки України ввела персональні санкції щодо 10 українців, які, ймовірно, причетні до контрабанди. Серед них – двоє львів'ян. Рада національної безпеки і оборони України вирішила застосувати персональні спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи до Бокала Івана Васильовича, зареєстрованого за адресою Львівська область, Жовківський район, село Синьковичі. Дідуха Володимира Степановича, зареєстрованого за адресою місто Львів. Санкції передбачають тимчасове обмеження права особи користуватися та розпоряджатися майном, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України. Окрім того, указом президента України економічні санкції застосують щодо 79 підприємств. 13 з них зареєстровані у Львові та Львівській області. Не оминула РНБО і Галицьку митницю. Загалом через можливу причетність працівників Держмитслужби до контрабанди та корупції від посад відсторонять понад 100 осіб. 46 з них – з Галицької митниці. В структурі документів ще не отримали, тож коментувати ситуацію відмовилися. Снаряд розірвався в руках. 32-річний чоловік, який мешкає в селі Конотопи Червоноградського району, постраждав від вибуху у дворі власного будинку. Чоловік намагався розібрати вибухонебезпечний матеріал. Це може бути снаряд часів Другої світової війни, який він переніс до себе на територію домогосподарства. Швидше всього, що це міг бути скрон часів Другої світової війни, який німці залишили. Чоловіка з численними осколковими пораненнями шпиталізували до лікарні швидкої медичної допомоги у Львові. Тут медики проводили йому декілька операцій одночасно. У пацієнта були пошкоджені ліва кінцівка, а саме кисть, вона була відірвана. Також у пацієнта були множинні осколкові поранення, а саме печінки тонкої та товстої кишки з важкою внутрішньочеревною кровотечею, ушкодження обличчя. Відірвану кисть вдалося зберегти, втім чоловік залишився без великого пальця. На його подвір'ї поліцейські знайшли гільзи, снаряди, патрони, магазини до стрілецької зброї, а також інші боєприпаси часів Другої світової війни. За незаконне поводження зі зброєю чоловікові загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На крок ближче до є-квитка. Нині у 5 львівських трамваях встановили валідатори. Це пристрої, з допомогою яких після впровадження є-квитка львів'яни мають оплачувати за проїзд. Втім, встановили лише, аби протестити. Користуватися ними не можна. На серпень місяць ми вже можемо робити оплату власне нормального електронного квитка, чи, наприклад, через телефон, чи кредитною карточкою, чи самі картки. А до кінця року вся система має вже бути запущена, і з 1 січня
нормально користуємося електронним квитком. Загалом увесь проект впровадження «Є-квитка» вартує місту 11 мільйонів євро. За ці гроші повинні не лише встановити систему, але й 2 роки її обслуговувати. Коли «Є-квиток» таки впровадять, придбати проїзний у водія за готівку все ж можна буде. Втім, вартість буде більша, аніж якщо скористатися валідатором. Умовно, ви купили проїзний, він у вас є в смартфоні. Ви включаєте мобільну аплікацію, воно зчитує зі смартфона вашого QR-код і валідує вас систему, тобто формально реєструє вас систему. Тут є інтерфейс, буде проста менюшка для можливості, наприклад, придбання кількох квитків, так, ну, і інші додаткові функції. Субота, вихідний, погода сонячна, час пік для паліїв сухої трави. Лише упродовж минулої доби рятувальники загасили 19 таких пожеж на Львівщині. Тому сьогодні ми разом з ДСНСниками вирушаємо у рейд. Та покажемо і розкажемо вам, чому палити сухостій небезпечно. Рятувальники обирають локацію. Їдемо до старого села, що належить до Давидівської ОТГ. Уже на старті зауважуємо клубки диму. Разом з екологами, пожежниками та правоохоронцями на території одного з перших будинків бачимо вогнище, гілля та сміття. Власник виправдовується, не знав про заборону спалювати рослинні залишки. Однак його незнання від відповідальності не звільняє. Екологи роз'яснюють, чому не можна палити, і штрафують. Тут йде мова про спалення відходів, і тому вже притягується по правилу благоустрою. Тобто спалення декількох гілок та сміття, відповідно до закону, це порушення норм у сфері благоустрою. За таких умов штраф від 340 до 1360 гривень. Коли площа пожежі більша, пояснюють екоінспектори, тоді уже паліям загрожує від 3060 до 6120 гривень за шкоду довкіллю. Якщо, звичайно, спіймають на гарячому або зафіксують порушення на фото-відео. Я отут живу, бачу, як тоді каже, дим горить. Я вже думав, подивіться, там теж сухостій, не дай Бог, ще перехине на хати. Тут, біля будинку Зіновія Раскіна, невідомі підпалили суху траву. Та ще й зі сміттям. Чоловік з лопатою кинувся гасити полум'я. Я скоро взяв лопату, я прибіг сюди. Ви прибігли гасити пожежу? Я гасив, ну, шановні, ви ще подивіть, ну, я ж, як то ще й каже, цей, я не можу дихати, вибачте, в мене вікна відкрите, зараз свіжий воздух, я не можу дихати тим його. Дихати неможливо, та це й не дивно, бо ж до складу такого диму належить пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Небезпечний для людського здоров'я тим, що може викликати бронхоспазми, алергію, кашель і задуху. Зараз будемо телефонувати на 101 та викликати пожежні підрозділи для ліквідації даної пожежі. Не мають спалювати, однак люди продовжують у такий варварський спосіб пришвидшено прибирати свою територію. Відходи спалював, не знав. І що тепер, не будете більше палити? Я думаю, що ні. Штрафи зараз дорогі, великі дуже. Такі профілактичні рейди зі штрафами, як бачимо, змушують паліїв задуматись та й миттєво гасити вогонь. Тут достатньо декілька відер води, територія маленька. Натомість поле – це зовсім інша історія. Жінку, яка перетворювала свій город на попелище, ми помітили здалеку. Вона одна, площа велика й поруч ліс. Зазвичай так палите чи як? Ну, якщо є багато, то палю. Та, а ви не знали, що законом заборонено? Знала. У телевізору кажуть, що не можна. Я розумію, що не можна. Знаю, чула. Але все одно палите. Ну, та я палю, бо хочу, щоб того вола базину було. Хто мені зурає? Тракторист мені не зурає тут. Хотіла простіше, а вийшло протизаконно. Лише за цей рік, підсумовують ДСНСники, більше 400 пожеж, які спопалили 80 гектарів площі. Люди палили там 2-3 метри квадратних сухої рослинності чи сміття. Був вітер, люди не вконтролювали і розповсюджувалась пожежа на декілька гектарів. Такі пожежі випалюють родючий шар ґрунту. У вогні отримують страхітливі опіки тварини. Під час пожеж вигорають цілі села і гинуть люди. Знищені гнізда, обсмалені тіла звірів – все спричинює сірник і безвідповідальність. Палії за цей рік у Львівській області уже заплатили штрафів на 50 тисяч гривень. Весна – це період, коли розмножуються птахи і тварини. Під час спалювання трави, там, де вони гніздяться, розмножуються, вони вмирають. Аби вберегти здоров'я людей, флору та фауну, є вихід – компостування рослинних залишків. Потім же зможете використовувати цей компост як добриво. Зоряна Полипишин, Богдан Павлечко, програма «Очі». Львівське сміття піде з молотка. Компост, який виготовляють із харчових і садових відходів, продадуть на аукціоні. Стартова вартість – 300 гривень за тонну. Ми вибрали таку партію в кількості 50 тонн.
50 тонн. То і фактично на цю партію оголосили аукціон через Прозоро. 20 числа, власне, буде сам аукціон. На виручені кошти з продажу компосту планують закуповувати медичний кисень для ковідних лікарень міста. Нагадаємо, станція компостування запрацювала у січні минулого року. Раніше добриво не продавали, а лише роздавали задарма мешканцям прилеглих територій. Українська душа. Втім, тут, в Україні, вона побувала лише раз, а заспівати так і не встигла. Вчора, 4 квітня, Квітка Цісик святкувала би свій 68-й день народження. 23 роки тому її не стало. Квітка народилася в Нью-Йорку, її батьки – емігранти з Західної України. Мама родом зі Львова, батько підкорював сцену львівської опери. Він був скрипалем, і саме від нього Квітка перейняла любов до музики. У 4 роки вона майстерно грала на скрипці та фортепіано, а будучи студенткою, засяяла на великих сценах Америки. Талановита виконавиця працювала з Майклом Джексоном та Вітні Х'юстон. Її голос десятки років звучав чи не з кожного телевізора Сполучених Штатів у рекламних джинглах, а одна з її пісень отримала Оскар та Золотий глобус. Будучи зіркою Америки, вона мріяла про українську пісню. Кейсі, а це її псевдонім, витратила 200 тисяч доларів, аби записати два альбоми рідною мовою. Пісні України та два кольори вона створила у одній з найкращих студій Нью-Йорка у супроводі 40 інструменталістів. Озеро у Стрийському парку у Львові повернулися лебеді. Зараз на водоймі дві чорних та одна біла пара пернатих. Орнітологи кажуть, після зимівлі птахи почуваються прекрасно, добре харчуються та готуються до гніздування. Птахознавці очікують приблизно 4 пташат від пари, чи не кожен львів'янин сьогодні під час прогулянки зупиняється, аби помилуватися лебедями. Я спеціально вийшла, щоб на них подивитися, всіх цих фейсбук гудів. Або щоб сфотографувати. Бо відходжу, вже є лебеді, дивлюся, плавають лебеді, то я не стрималася, щоб їх зазнимкувати. Для донечки до Грацу, до Австрії. Скину іншим людям, які зараз на роботі, нехай заздрять. Хтось уже накидав пернатим хліба, орнітологи просять цього не робити, для лебедів це небезпечно. Хліб не дає їм жодної користі, крім того, що забиває шлунок і дуже часто приводить до розладів шлунку. Лебеді рослиноїдні. Вони охоче їдять траву, вони охоче їдять свіже листя, їм можна приносити напіввідварені або сирі, буряк, моркву.